Ой-ой-ой. Павлана Дикар, Мерді Кашпар, Леся Мікло, Мікло Шелфі, Олена Ранжері, Камжа Вікольову. П'ятий раз проводимо конкурс «Людина року» Вишкова. Це вже традиція. Я чувствую, що зараз можна сказати, що благодійний фонд Вишкова вже родився і не умре, навіть я умру. Надіюсь, що і через 500 років будуть проводити це мероприятие. Основна ціль – показати добрі поступки вишківчан. Тим більше, що в тяжке час живемо, це дуже важливо проводити людям, показувати, що і в такий тяжкий час можна творити добро. Все знають, что всем хлеб и колбасу дать не можем, но веру в добро – это наша мета.